глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ми були впевнені, що більшість колишніх регіоналів уже давно канули у небуття. Проте ми помилялися, і ось один із найбільш зашкварних депутатів колишньої партії регіонів Володимир Олійник виліз на російському каналі «Росія-1» зі своїми нікому не потрібними роздумами про ситуацію в Україні. Так, екс-регіонал заявив, що постачання зброї Україні лише ускладнюють ситуацію на сході країни. Американці заявляють, що вони за мир, але постачання зброї до України говорить про те, що США підштовхують конфлікт. Якби вони замінили постачання зброї на постачання медикаментів, обладнання для виробництва товарів народного споживання, то ми зрозуміли б, яку реальну політику проводять США щодо України, а так лише зброя. Це підживлює агресивні наміри Києва. В української влади апетити лише зростають, оскільки вони розуміють. Єдиний шлях уникнути відповідальності за ситуацію на Донбасі – це конфлікт, мовляв, війна спише все. Вони звернули увагу, що американці мають надлишки зброї після виходу з Афганістану. І просять постачання. Київська влада щоразу заглядає до бюджету американців, скільки вони там заклали на це грошей. Намагаються отримати і сучасніше озброєння. Заявки роблять на такі види, як «Стінгер», який збиває літаки та гелікоптери. Вимагають від США постачання ЗРК «Петріот». Готові розміщувати його на базах під Харковом та в Херсоні, впевнено заявляє Олійник. Схоже, він щиро вірить у маразми, які вилітають з його рота. Проте не зміг пройти мимо цього медійного воскресіння український журналіст Роман Скрипін. Олійника Скрипін попустив у своїй публікації у Фейсбуці «Восставшеє із ада». Якби не моя природня цікавість відносно того, що там у Мордорі, цього б не сталося. Увімкнув. І тут мені привіт в особі Володимира Олійника, свого часу мера Черкас, потім учасника Канівської четвірки, потім рига від ріг до копит. Той дядя Мудило, якому я показував середній палець. Не шкодую ніяк, мій палець йому. Можу змастити чим хочу і водити по його губах тим пальцем. Олійник є насамперед істотою, це визначення, істота, котра вимагає вчасного годування і здатна продукувати вербальним отвором випадковий набір слів. Безсенсовий набір, бережу палець для дяді, ми зустрінемося. Я знаю, я вже бачу, як розповзається пляма сечі на його штанях, підсумував Скрипін. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.